О 10-й годині в Тернопільській міській раді скликали позачергове засідання оперативного штабу протидії коронавірусу, комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і виконавчого комітету міськради. На ньому створили окремий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та ввели режим надзвичайної ситуації в місті. Кваліфікувати епідемічну ситуацію на території Тернопільської міської територіальної громади як медико-біологічну надзвичайну ситуацію природного характеру місцевого рівня. Начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук розповів, на території Тернопільської громади облаштують 10 санітарно-патрульних постів. 15 квітня на трасі міжнародного значення М-19, пост на вулиці Купчинського, вулиця Корольова, пост на М-12 з Барівським кільцем, пост Великі Гаї, пост М-19 вулиця Миколаївська навпроти ресторану «Шинок», пост село Петрики біля маркету АТБ, пост М-12 сервісний центр, пост М-09 біля автозаправки «Автотехсервіс», пост Біла Бродівське перехрестя, пост текстильна об'їзна. На брифінгу, який відбувся після засідання оперативного штабу протидії коронавірусу, міський голова Тернополя Сергій Надал повідомив, що з понеділка в Тернополі не їздитиме громадський транспорт. Тролейбуси і автобуси будуть виконувати лише спецрейси. Ці спецрейси будуть забезпечувати доставку на робочі місця працівників медичних установ і закладів, працівників аптечних установ, працівників комунальних служб, правоохоронних органів, працівників заводів, виробників, які займаються виготовленням продукції харчування, це хлібзавод, молокозавод, лабораторного центру, а також інших служб і органів, які мають забезпечити нормальне повноцінне функціонування і життя міста Тернополя. Для мешканців Тернополя громадський транспорт буде недоступний, він не буде функціонувати, тому всім буде необхідно скористуватися або власним приватним транспортом, або переміщатися пішком. Також визначено базові лікарні в місті Тернополь, які будуть займатися ліквідацією епідемії. Значить, базова лікарня, яка надавати всю необхідну допомогу, проводити головне лікування, буде Тернопільська лікарня номер 1 або лікарня швидкої допомоги, а також дитяча міська лікарня в частині лікування дітей. Лікарня, де будуть проходити мешканці обсервацію, ізоляцію, це буде лікарня номер 3. Крім того, згідно рішення обласного штабу, Тернопільська обласна лікарня, Тернопільська районна лікарня визнані такими, які також будуть брати участь у лікуванні. Лікарі та люди, які будуть залучені до лікування хворих на коронавірус, їздитимуть спецтранспортом, розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника міського управління транспортних мереж Олег Вітрук. Це тролейбусні маршрути номер 2, 5, 7, 8, 9, 10, 11 та автобусні маршрути номер 1А, 5А, 6, 8, 23, 25, 35. Найперше, ми максимально постарались охопити всі райони міста для того, щоб можна було працівникам медичних установ, інших служб, необхідних для проїзду, могли добратися на роботу для виконання своїх обов'язків. До роботи на санітарно-патрульних постах також залучать працівників Нацгвардії та військової частини А-3215, каже начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук. Він розповів, для чого облаштовують такі блокпости. Поліцейські будуть здійснювати скринінг разом з працівниками медустанов для того, щоб визначати, чи є температура в водіїв. Таку інформацію ми будемо рекомендувати і надавати відповідно медпрацівникам, а також рекомендувати вищевказаним водіям, громадянам їх, щоб вони, саме перше, це самоізоляція, також звернулися до своїх лікарів для подальшого проходження відповідних процедур. Будуть пропускатися медики, відповідно будуть мати перепустки. Також працівники правоохоронних органів, бо які забезпечують, здійснюють найпершочергові, тобто
харчування, продукти або інше. І транспорт, який є транзитний. Транзитний транспорт, який курсує між іншими областями або в області, які забезпечує також харчуванням або іншими продукціями, гігієни і так далі. Всіх інших попрошу зараз на даний час обмежити пересування транспортними засобами без нагальної потреби, тільки лише в випадках там в магазин, з магазину, щоб закупити їду. Всіх інших, які будуть немотивовано розказувати поліцейським про те, що вони хочуть заїхати в місто і для тих чи інших якихось потреб, їх будуть завертати на, в іншу сторону. Таким чином будемо на даний час працювати. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.